те, що розповідається взагалі в Тіктоці, те, що показують в Інстаграмі, це така дуже крута картинка. І тут був такий перший дзвіночок, який мене, ну, налякав. Типу, батьківська хата, одеська траса, ти продаєш чебуреки. І вона сказала, що в неї є файл з усіма цінами. Привіт, мене звати Вероніка. Я навчаюся в Київському університеті культури на 4-му курсі, спеціальність журналістика та піар. Які твої враження про Кук? Більше негативні чи позитивні? Більше негативні, ніж позитивні, на жаль. На першому курсі я була, напевно, в цих рожевих окулярах. Те, що розповідається взагалі в Тіктоці, те, що показують в Інстаграмі, це така дуже крута картинка. Тобто ти бачиш ці червоні килимочки. Ти думаєш, я зараз прийду така, як зірка, пройдусь по червоному килиму, сніму гарну сторіс. От, пофоткаюсь там в гарних дзеркалах таких. Тобто все, типу, так круто, класно, гарно, сучасно. Але, ну, тільки так, поверхносно. Найбільша проблема – це практика. Це те, з чим я три рази я з цим сталкувалась. От, це на першому курсі була проблема практика, це на другому курсі була проблема практика. І на третьому курсі це була прям масштабна проблема практика. От, що мене очікує в цьому році, я навіть не знаю і не хочу знати, я не хочу уявляти. По-перше, університет її не надає. Тобто, спочатку тобі говорять, що тобі запропонують круту практику. Якщо ти в студраді, так, тобі запропонують круту практику, тебе відправлять туди, що зараз розвивається, це може бути це Next Life, щось типу такого. От. А якщо ти не активний в студентському житті, тобто не ходиш на всі ці заходи, на якусь там мафію у 6 годин вечора, чи ще щось типу такого, то ти можеш не очікувати, що тобі запропонують щось круте. Перший курс у нас практика була типу знайомча. Насправді це було цікаво, але ну, не дуже корисно. Ось так. Це було в форматах зум-зустрічей, тому що якраз типу спалах коронавірусу. І ми просто під'єднувалися тоді, коли нам скажуть. Там були типу якісь журналісти відомі, телеведучі відомі. І вони нам розповідали просто про свою роботу. Але в нас були вже питання готові, які ми мали їм задавати, і вони просто постійно повторювались. Тобто одні й ті самі питання просто різним людям, але відповідь в них всіх була майже однакова, бо питання таке, типу, воно дуже вузьке. І ми малися робити, типу, короткі замітки, що ми винесли з того чи іншого зум-зустрічі. От. І в кінці, коли був захист практики, мали там сказати, хто найбільше сподобався, хто найменше сподобався. І тут був такий перший дзвіночок, який мене, ну, налякав. Мене подруга навчається зі мною, але на готельно-ресторанному бізнесі. Практика в них так само проходила в зум-зустрічах. І вона там за певних якихось обставинах не змогла під'єднатися на всі там 10, умовно кажучи, там, наприклад, на 7. І каже, типу, все, ти не можеш закрити практику, в тебе немає інших варіантів, ти маєш їхати і працювати влітку. Типу, батьківська хата, одеська траса, ти продаєш чебуреки. Ні, ну, навіть вони казали, що їм, здається, щось там трошки заплатили, але вони працювали, типу, і вдень, і вночі. Тобто, коли приїжджає автобус, ти маєш прокинутись, ти маєш бігти, готувати чебурек, каву, хот-дог, пояснювати, де туалет, брати гроші за той туалет. А що це за практика? Це яка спеціальність? Готельно-ресторанний бізнес. Який? Я не знаю. Це таке питання, з чим воно пов'язане, буде багато сьогодні, бо багато чого, я не знаю, чому це так пов'язано. Є така фішка, як акція «Приведи друга». В чому суть? Ти приходиш, тобі дають отакий пакаван, макулатури, це книжки, буклетики, анкетки, це все дуже тяжке насправді. Ну, ти не можеш не отримати це. Я не знаю, як зараз ті, хто ходять туди. У мене на першому курсі було так. Тобі вручають такий пакаван, книжочок, і кажуть, ти йдеш по школам Києва і розносиш це все. Тобто, даєш анкетки, і щоб, типу, всі студенти
ну, тоді ще ученики, да, там в школі, заповнювали ці анкетки. Потім ти їх приносиш, тобі дають посилання, ти ці всі анкетки маєш ввести, і якщо там хтось на наступний рік з тих, кого ти заповнив, вступає, тобі це зараховується додатковим бонусом на практику. Акція приводу другого займає 25 балів. Тобто, якщо ти в неї... Це кожен рік. Якщо ти не привів друга, скажімо так, тобі мінус 25 балів. Тобто, це вже не супер оцінка за практику. На першому курсі я так і зробила. Я пішла в свою школу до 11 класу і кажу, ну, бігом всі. Написали, бігом, кажу. От. Вони мені там всі, звичайно, написали, я це все ввела. Але ніхто з них не вступив. І мені довелося бігати, шукати першокурсників, там, де хто курить, де хто п'є каву, і казати, ну, ти хочеш дати мені свій номерочок? Типу, як тебе звати? А звідки ти взагалі? І там, знаєте, половина хлопців думала, напевно, що я взагалі якась, типу, ненормальна, неадекватна. І я їх ввела, і тоді на першому курсі мені вдалося закрити практику на 100. Це через акцію приводу друга. І навіть мені за це заплатили. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки. Це було десь в районі 3000 гривень, напевно, за тих людей, які вступили. Це... Да. Це пропонували або погасити, типу, навчання цими грошима, або дати тобі на руки. Готівку? Да. Тобто я зайшла просто в кабінет, мені достали конвертик, дали гроші, і я побігла бігом в хлібну, пити каву. Є ще такий прикол, у нас, типу, півроку безкоштовних саме в КУК. Якщо ти закриваєш сесію першу повністю на 5, то ще півроку ти навчаєшся ще безкоштовно. І так, типу, вони кажуть, що з півроку, так кожен раз ти, якщо закриваєш повністю сесію, то ти навчаєшся безкоштовно. Але, ну, типу, теж не все так було просто. Ті, хто вступає на журналістику, мають бути готовим до того, що на першому курсі є дисципліна, де ти створюєш веб-сайт. Тобто самостійно тобі, ну, звичайно, там, типу, викладач тобі так поверхносно пояснить, це робиться через WordPress, це не дуже складно, але це зараз вже мені не дуже складно. Тоді це ти таки дивишся, думаєш, блін, який сайт, що мені робити взагалі. Ти створюєш цей сайт, і це групова робота. Тобто вас може бути від 4 людей в групі. Ви всі маєте писати якісь статті, підбирати фотографії, постійно наповнювати цей сайт. Але щоб ти здав цю сесію, цей сайт має бути активним. Тобто туди постійно має хтось переходити, кожен день якась певна кількість людей. І це починається, оце ти дзвониш прабабушці, бабушка, зайди, я тобі зараз відправлю в Viber, ти там посидь 5 хвилин, ти там залиш взагалі там, на якийсь час телефон, нехай воно світиться, що ти активна. Типу. Треба дуже уважно підбирати, з ким ти будеш працювати в групі, бо я насправді вкладала всю себе в цей сайт, і він був активний, він був популярний. З мене вже всі друзі сміялися, що я ходжу до людей на вулиці, зайдіть, будь ласка. Типу, бо я дуже хотіла продовжити навчання безкоштовно. І коли момент здачі сесії, мені кажуть, типу, да, сайт крутий, але працювала лише ти одна з групи, а всі інші, типу, ні. Тому ми не можемо поставити 5, бо це колективна робота. Ми ставимо 4. І виходить, що в мене всі предмети 5, і цей 1-4. Я не прохожа на безкоштовне. Але, ну, типу, є ще такі приколи, що ці перші півроку безкоштовні, це також не безкоштовне. Тобто, наприклад, якщо я зараз заберу свої документи, мені треба буде заплатити за той перший, за ті перші півроку. І так було також з моєю одногрупницею, яка провчилася перші ці півроку і зрозуміла, що в неї далі нема змоги платити за навчання. І вона написала куратору, що, ну, вибачте, типу, такий стан в сім'ї. Я не можу продовжувати навчання, мені треба мої документи, і я просто уходжу. А їй кажуть, ні, ти не забереш документи, бо тобі треба заплатити за ці півроку. А вона каже, так вони ж безкоштовні. І вони такі, ні, подивись там в договорі. І там така маленька, типу, стрічечка, що ти маєш заплатити.
Я не знаю, вона не збирала ці документи, вони їй не треба, і з неї ніхто нічого не просить. Вона там ще числилася якихось ще там півроку на сесії, в неї там одразу автоматом все ноль, бо її не було просто. І далі ніхто за неї навіть і не питав, типу, де вона. От, я знаю, що був случай, такий випадок, вибачте, випадок, з мого потоку хлопець погано склав сесію ще на першому курсі, і там тобі дають, здається, 3 рази ти маєш її перездати. І коли ти там 3 рази вже не міг здати, збирається якась комісія, ти підключаєшся, і там починають вияснювати, да, типу, що з тобою робити, чи тебе вже виганяти, чи ти можеш там ще раз спробувати, там, 4-й раз перескласти. І його питають, типу, а в чому проблема була? Що ти, можливо, ти щось не зрозумів? Чому саме цей предмет там для тебе був складним? Чи ще щось? Він каже, я не хочу у вас навчатись. Просто відрахуйте мене. Я не можу, бо, типу, мама образиться, якщо я сам піду. То відрахуйте мене. Вони кажуть, ні, слухай, ти подумай, ми даємо тобі шанс. Він каже, ні, мені не треба шанс. Відрахуйте мене. Ну, ти подумай. Його таки не відрахували. Він вже там, ще там трошки провчився, типу, іначе як сам забрав той, типу, свої документи і сказав, вся мама вже не ображається, я ухожу. Чи є корупція в КУК? Чесно, за гроші ніколи не чула. Навіть якщо хотілося б. Бо якийсь викладач натякнув на гроші. Його наче як звільнили, і це взагалі був дуже великий скандал, цей викладач не може взагалі бути викладачем ніде. Але корупція є, грубо кажучи, корупція є, і це ваша активність в соціальних мережах. Це, типу, ти маєш лайкати там викладачів, Поплавського, репости. Це не називається, типу, обов'язковим, але якщо це ти не зробиш цього, то в тебе не буде такого балу, як ти хочеш. Тому я називаю це корупцією. На 3-му курсі була така проблема з практикою, коли я не знала, куди мені піти. Я там телефоную на якісь там телеканали, вони кажуть, вибач, зараз війна. Типу, нікому не треба студенти. Мені треба там фахівець. Мені треба людина, яка не буде боятися працювати під час тривоги. Або людина, яка не побоїться поїхати там до шпиталю і брати інтерв'ю у ранених. Типу, мені треба серйозно, вже людина, готовий спеціаліст. Я розумію, що я там навіть зі своїми 50 кілограмами цей бронежилет типу, не надягну, щоб поїхати кудись типу, і працювати насправді. І я пишу знову в університет, типу, допоможіть мені, будь ласка, знайти практику. Нам кажуть, да, є дистанційне, і пропонують там декілька варіантів. Ну, ці декілька варіантів – це спам-розсилка, все. Там, це оці агентства модельні, коли ти шукаєш дівчат, пишеш їм. Ну, все такого плану. І я бачу серед цього списку невеличкого україномовна газета, що друкується в Чикаго, «Часи події». Думаю, блін, оце зіба, да, це воно, я хочу щось написати. А вдруг хтось там в Чикаго побачить і скаже, типу, блін, от що насправді відбувається типу, в Україні. Я хотіла це робити. Я доєднуюсь до цього чату, у нас там було, може, десь ну, до 30 людей. І приходить перше завдання – написати про себе. Думаю, ну ладно, типу, все так починається, просто розкажи про себе. Типу, нічого цікавого. От, написали роботу, здали, пройшла неділя, друга робота там. Розкажи про свою мрію. Думаю, блін, ну, людині в Чикаго не буде цікаво читати про мою мрію. Там, думаю, ладно, пишу про свою мрію. 3-я неділя. Напиши про свої цілі. Ну, я думаю, ну, типу, мені стало трошки так сумно. Я думала, що це буде якийсь новий формат практики. От я питаю там, типу, а коли підуть якісь теми такі, щоб написати, що от так все. І люди побачать. Такі, ні, типу, такого не буде. Ти просто маєш написати там про себе, про цілі. Думаю, ну ладно, закрию хоч так вже цю практику. От. А потім пішли такі теми, типу, напиши, яким ти являєш свого найкращого партнера. Щось, типу, таке вже трошки переходити особисті кордони. І насправді в КУК це нормальна тема. Вони дуже люблять переходити особисті кордони взагалі своїх студентів. От, і я така думаю, блін, я не буду писати, типу, я не хочу. Було декілька таких особистих тем, які я не написала.
І ну, мені навіть ніхто нічого типу, не сказав. Я думаю, що вони не слідкували, хто що скидає. І тут якось викладач просто надає посилання, пише там, типу, це інтерв'ю кращого соціолога країни, здається. Ну, щось таке. Ну, я така, да, типу, окей, пролиснула далі. Проходить там дня три, він скидає список студентів і каже, цей отримав плюс один, цей отримав плюс два, цей отримав там плюс три, бо він ще там лайкнув, прокоментував і зробив репост, типу. Я кажу, типу, а це що? Він такий, додаткові бали. Я кажу, а за що додаткові бали? Він такий, за активність в соціальних мережах. Я кажу, а як ви нас оцінюєте, за наші роботи чи за активність в соціальних мережах? У мене нема іншого варіанту заробити додаткові бали. Лише якщо я буду коментувати, робити репости і лайкати. Взагалі, дуже багато викладачів ну, не ставляться поважно. Тобто, я коли почула, що в інших навчальних закладах з тобою не на ти, а на ви, я така, типу, серйозно? Викладачі можуть говорити з тобою на ви? Ну, для мене це був шок. Бо тобі зразу починають тикати. Типу, ти взагалі там що кажеш? Ти думаєш, що ти кажеш? Це не корупція? Ти там побоїся Бога такі слова казати. От. Там, я ж не просив лайкати свій особистий допис. Я б просив лайкнути інтерв'ю кращого соціолога країни. Ну, якщо він кращий соціолог країни, то чому він збирає лайки завдяки студентам? Типу, тут одразу питання. Коли я виклала відео в TikTok на цю тему, вона зібрала, до речі, більше лайків, ніж допис того кращого соціолога країни. Тому що далі почалося вже справді такі переходи на особистості, образи. І, знаєте, підключилася одразу ця група підтримки, які, типу, за два додаткових бали, вони тебе загризуть. І, типу, я зразу сказала, що я не хочу ніяких сварок, я не хочу скандалів, я не хочу нікого образити. Якщо вам простіше навчатися, так, бо це не навчання, то, типу, окей, я плачу багато грошей і хочу отримувати якісну освіту, якісну практику, не просто лайкати. А викладач мені каже, що лайкати, типу, пости – це професійний обов'язок журналіста. Думаю, ладно, я собі не так уявляла професійні обов'язки журналіста. От, і воно все закінчилося все ж таки сваркою, бо пішли, типу, вже реально переходи на особистості, там, що, мов, да що ти там така-така, ти взагалі як будеш працювати далі, потім. Я кажу, якщо я взагалі не планую працювати по спеціальності, ой, то ти там взагалі, типу, дурна. От. То я просто покинула цей чат, записала це відео і не знала, що воно стане популярним. Чи є якісь проблеми з якістю викладання, окрім практики? Є декілька таких викладачів, які справді дуже круті. Вони просто, можливо, вони там не супер професора в своїй сфері, але вони просто дуже приємні. Ну, до них хочеться приходити, їх хочеться слухати онлайн. Вони цікаві. Навіть, знаєте, там вже година, пара йде, вона каже, хто хоче покурити, давайте 10 хвилин перерви. Ну, типу, воно якось таке, знаєте, своя атмосфера, ти з викладачем взагалі на одній хвилі. Такі викладачі, там, як, наприклад, ну, не буду називати прізвища, є викладачка з ділового етикету. Це любов. Це любов на все життя. Це така вже жіночка в похилому віці, але яка вона крута. Вона, в неї є такі, типу, ребятки, ребятішки, ребятульки. Вона також якийсь час гуляла так по соцмережам. Це просто є відео, де за півтори години в тебе ну, там 150 разів ребятушки. І це так круто. А є викладачі, дуже хочу назвати прізвище, але не буду, які взагалі таке хамло, і я не розумію, як можна допускати його працювати з дітьми. Воно противне. Чесно, воно гідке. В такому віці не мати взагалі ніякої поваги до людей, тим більше, якщо ти, типу, старша людина, ти маєш чомусь навчити, чому ти мене вчиш. У мене було просто таке, що під час пари я сиділа зі своїм другом, ми слухали щось, а він дивився, типу, TikTok. І в якийсь момент він мені показує смішне відео, я, типу, така, ну, посміхнулася, все, окей. Це викладач помітив це, і почалось щось, типу, там, слухай, Заюш, шановна, типу,
будеш посміхатися йому вдома в ліжку. І там щось пішло таке, там, ви там, молодьож, туди-сюди, кажу, ви заздрите? Ну, типу, скажіть чесно, ви заздрите, бо ви вже, ну, молодьож чи що? Ну, типу, мені стало дуже неприємно, це на всю аудиторію. Коли сидить 4 групи, тобі кажуть, що там заюш, ти сюди прийшла для чого? З хлопчиком, типу, там цілуватись туди-сюди чи ще щось робити? Блін, да я просто посміхнулась. Типу, я не лізла там руками до нього. Просто посмішка. А мене на всю аудиторію роблять якоюсь, типу, шльондри. Куратори всі молоді. От, але конкретно, наприклад, в мене куратор, їй дуже складно дописатись. Ну, типу, треба писати багато разів. Ну, вже це в нас як мєм, типу, Оксана, ти де? Оксана, будь ласка, типу, щось скажи. Оксана, що робить? Оксана, там, типу, чилить. Не мафія, не дискотека, не тік-ток. Ти такий, Оксана, будь ласка, Оксана, розклад. Там на другому курсі воно не бридло, на третьому курсі ти вже думаєш, все, типу, короче, не скине Оксана розклад, то й не буду підключати. Типа, невелика потеря. Отак. Що стосовно Поплавського? Є чутки, що треба у нього на підтанцьовці бути, щоб отримувати п'ятірки. Знаєте, колись я працювала в салоні краси адміністратором і зустріла дівчинку, яка сказала, типу, що вона навчається Поплавського, вона вже тоді була, четвертий курс. І ми так щось також заговорили за цю тему, чи це правда. І вона сказала, що в неї є файл з усіма цінами. Але вона казала, що там є, здається, похід в кіно, чи щось там, прогулянка. Як це насправді відбувається, я не знаю, бо не вона, не її одногрупниці цим не користувалися, але знаю, що типу таке існує. Може, це якийсь прикольчик, типу вброс, хтось зробив і розкинув. Але вона казала, що їм, здається, приходило типу з почти закладу. Типу ось так офіційно, не знаю. Мені ніхто не пропонував, слава Богу. Справді, це, до речі, плюс університету, його місце розташування. Це дуже легко знайти. От, і, ну, мені здається, на Півчерську взагалі з будь-якої точки Києва зручно добратися, бо це центр. І я приїхала туди на день відкритих дверей. Здається, як я також побачила в інстаграмі з подружкою. Ми приїхали, і нас одразу зустріли оці гарні дівчата. Типу, з такою червоною помадою. Вони всі як моделі виглядають, їх вибирають. Типу, чесно, їх вибирають. Вони всі дуже гарні, дуже приємні, милі, вони знають, що говорити. Вони тебе одразу зустрічають, сонечко, кіця, тьомчики, давай там сторіс в інстаграмчик. І ти такий відчуваєш себе якимось особливим. Типу, вони типу, я тобі кавуську зроблю, там пішли там туди, пішли це покажу, а хочеш подивитися? І каже, так, наче типу, туди дозвіл заборонений, але насправді ні, як виявилось. І ти такий думаєш, да, мене тут поважають, типу, тут круто. Тут класно, тут інстаграмно, тут сучасно. Цей кабінет, там, де всі макбуки. Сиділа за ними один раз. Це підкупило, це зіграло своє. Типу, ці всякі приколюшки. Мені дали поміряти костюм акули. Якщо хтось бачив, там у нас є ці акули піар. Правда, не для мого розміру, але це було дуже прикольно. Мені так сподобалось бігати просто по коридору в костюмі акули, що я думаю, я хочу туди вступати.